Вітаю, час новин на відкритому. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Платити доведеться більше. З липня у Дніпрі підвищиться тариф на вивезення та захоронення сміття. Вартість послуги зросте майже на 3 гривні. Кроком руш у Дніпрі на строкову службу призвали ще з півсотні юнаків. У весняний призов Дніпропетровщина відправить до армії майже 1500 призовників. Ремонт на фініші. У селах Чистопіль та Чкалове на Нікопольщині завершує будівництво двох сучасних амбулаторій із житлом для сімейних лікарів. Повернулися з нагородами артисти Дніпропетровського театру опери та балету Сергій Зданський та Ілона Батлер. Здобули 2 золота на міжнародному фестивалі-конкурсі. І про це та інше більш детально. Поки не літатимуть, із 26 травня Україна припиняє авіасполучення з Білоруссю. Таке рішення ухвалив сьогодні на позачерговому засіданні уряд і доручив Мінінфраструктури, Державіаслужбі та Украероруху вжити для цього необхідних заходів. Це реакція України на примусову посадку у Мінську повітряного судна. Нагадаємо, 23 травня влада сусідньої країни змусила до екстреного приземлення літак авіакомпанії Ryanair, що здійснював рейс на фіни Вільнюс. За даними компанії, білоруські диспетчери повідомили про загрозу безпеці літака, його супроводжував винищувач. Після посадки авіалайнера влада Білорусі затримала опозиційного активіста Романа Протасевича, який перебував на борту. У той же час Рада ЄС заборонила білоруським авіакомпаніям літати в країни Європи, а європейським компаніям радять утриматися від польотів над територією Білорусі. Президент України Володимир Зеленський підписав законопроєкт про ринок землі. Державну землю продаватимуть лише на аукціонах. Купувати чи продавати наділи можуть тільки українці. Глава держави заявив, віднині громади на місцях отримали у свою власність понад 2 мільйона гектар землі, а також можливість спрямовувати кошти від землекористування на свій розвиток. Нагадаємо, Верховна Рада 28 квітня у другому читанні та в цілому ухвалила закон про проведення земельної децентралізації. Він ключовий для проведення земельної реформи. Відкриття ринку землі спричинить зростання ціни на землю щонайменше вдвічі протягом перших 3-5 років. Такі наші оцінки, такі оцінки експертів. Запуск ринку землі є також вигідним і для українського бізнесу. Після запуску обігу земель у виробників з'явиться можливість планувати свою діяльність на роки, на десятиліття вперед. При цьому дрібні та середні фермери отримують першочергове право викупу землі у разі, якщо землевласник вирішить продати свій пай. Ще теж дуже важливо. Нові е-сервіси та розвиток мережі ЦНАПів. Дніпропетровщина залишається лідером серед інших регіонів України. Зокрема, наша область – одна з найактивніших областей у сфері надання електронних послуг підприємцям. Цьогоріч майже 4,5 тисячі мешканців оформили свої ФОПи онлайн. Це можна зробити за 10 хвилин через портал «Дія». Для цього потрібно авторизуватися на сайті та заповнити онлайн-форму. Наша область тримає пальму першості і в розбудові центрів адмінпослуг. Так, у 2001 році в регіоні запрацювали ще 15 нових ЦНАПів та філій, 3 з них у сільських громадах. Загалом в нашій області 126 точок входу для громадян для отримання адміністративних послуг. Це і офіси ЦНАПу, і їх філії, і віддалені робочі місця, і мобільний центр надання, і так звані кейси для людей з обмеженими можливостями. І цьогоріг ще стане ще більше. Ми плануємо відкриття до кінця року ще 12 нових ЦНАПів. От, і розширюємо цю мережу, бо зробити адмінпослуги найбільш доступнішими для людей і для мешканців нашої великої області. Ремонт на фініші у Нікопольському районі. Завершують будівництво двох амбулаторій. Там будуть світлі приміщення для прийому пацієнтів, а також кабінети функціональної діагностики, лабораторія і денний стаціонар. Так, у селі Чистопіль сучасний медзаклад обслуговуватиме майже 1300 мешканців. Люди кажуть, тут є маленька амбулаторія, але будівля застаріла. Не вистачає й обладнання. А на обстеження їздять до райцентру. Радіють новобудові і в школі.
Чкаловому підрядники вже проклали внутрішні комунікації, встановили сантехніку, зараз укладають плитку і монтують кондиціонери. Залишилось оздобити кабінети та привести до ладу територію навколо медзакладу. Громада нашого Чистопільського старостинського округу налічує 1270 осіб. Звичайно, ми чекаємо нову будову, але найбільше, мабуть, населення чекає молодого, талановитого, професійного сімейного лікаря. В нових амбулаторіях будуть просторі, сучасні кабінети, нове обладнання, також житло для сімейного лікаря. Все робиться для того, щоб місцеві мешканці отримували якісні медичні послуги в сучасних умовах. Епідситуація з коронавірусом в Україні стабілізувалася. Про це заявили у Міністерстві охорони здоров'я України. Від сьогодні всі регіони перейшли до жовтої карантинної зони. Останню помаранчеву зону залишила Донецька область. За інформацією МОЗ, у жодному регіоні не перевищено рівень госпіталізації хворих на COVID-19 і показник завантаженості ліжок з киснем. За минулу добу від ковіду одужали більш як 17 тисяч українців, тоді як нових випадків – 2608. Лідери за приростом хворих – столиця Запорізька, Львівська та Київська області, а також Дніпропетровщина. У нашому регіоні за минулу добу зареєстрували 168 нових випадків коронавірусу, найбільше їх у Дніпрі, Кривому Розі та Павлограді. Лікарі ж кажуть, все частіше трапляються повторні випадки COVID-19, перебіг яких навіть є ще важчим. Так, 24 травня до обласної лікарні Мечникова доправили чоловіка, який півроку тому вже лікувався тут від коронавірусу. Його стан поки тяжкий. Ми бачимо, що частіше сьогодні повторні випадки захворюваності. І робимо все можливе, щоб людей врятувати. Саме для цих людей, для літніх людей, вакцинація – єдиний шлях сьогодні знаходитись в суспільстві, вільно рухатись. На тлі пандемії велосипеди стали чи не хітом продажу. Через ковід деякі люди почали уникати транспорт громадський та пересіли на двоколісний. Значний ріст продажу велосипедів фіксують з 2020 року у багатьох країнах Європи. Наскільки зріс попит на велотранспорт у Дніпрі, дізнавався наш Стас Коновалов. Велосипедний бум у Дніпрі. Власник веломагазину Анатолій зізнається, у квітні 2020-го продаж двоколісників виріс наполовину. Такого, каже підприємець, не пам'ятає за всі 25 років бізнесу. Причина в цьому банально проста. Людям більше нічого не залишилось зробити, як піти пісні, смотрити серіали, піти віскі і кататися на великах. Велосипед залишився одною з немногих радостей, наравні, наверное, з рибалкою, коли можна було чимось відвлечися від сидіння вдома. Найчастіше беруть міські, гірські та спортивні велосипеди, каже Анатолій. А також зросла кількість дитячих двоколісників. До велосипеда чоловік привчив і свого сина. Семирічний Клім нині освоює BMX, демонструє свою майстерність на камеру. Це BMX, на ньому неудобно сидіти, у нього сидіння під углом. Треба краще стояти і трюки удобно так робити. Велосипедист Євген на двоколісному щодня долає до 50 кілометрів. Каже, роверів на дорогах у пандемію побільшало. Втім, нарікає на інфраструктуру для велосипедистів у Дніпрі. Каже, у місті облаштовані лише декілька доріжок. В інших випадках доводиться крутити педалі проїжджою частиною. Ми їздимо по правій стороні дороги, по краю, щоб не заважати основному руху транспорту. І з потоком повністю на світлофорах, на всіх перехрестях. Я намагаюся, наприклад, не порушувати правил. У міській асоціації велосипедистів кажуть, нині в місті можна на пальцях порахувати кількість велодоріжок. Ба більше, до їхньої якості є питання. Вони всі розірвані. Тобто, яскравий приклад Курчатова. Велодоріжка починається з нічого і впирається в пішохідний перехід, і далі все.
Причому, що вона зроблена з такими порушеннями, що їхати по неї можна, але це більш небезпечно, ніж корисно. У міськраді Дніпра кажуть, над облаштуванням велоінфраструктури працюють з 2016 року. Втім, бюджет міста не дозволяє швидко оновлювати дороги. Нині в центрі уваги – велошлях, який має з'єднати житлові масиви «Перемога» та «Парус». В планах на найближчі роки у нас є ще набережна Заводська. Тож, таким чином, як часто запитання, коли можна буде на велосипеді проїхатися з «Паруса» на «Перемогу», я думаю, що протягом 2 років вже можна буде сміливо про це сказати. Виявилося, пандемія корони – це не тільки суцільний негатив. Велосипед із розваги перетворився на засіб пересування. А ще двоколісний – це економія часу та дистанція від інших людей. Експерти підрахували, в Україні в пік пандемії попит на велосипеди виріс щонайменше в четверо в порівнянні з 2019 роком. А як повідомляють іноземні видання, у США попит на велосипеди виріс на 121%. Онлайн-продажі двоколісних у Франції підскочили на 350%. А в Італії тільки протягом травня-червня 2020 року придбали понад 600 тисяч велосипедів. Стас Коновалов, Сергій Язовський, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Шикуйся й кроком руш. У Дніпрі на строкову службу призвали ще з півсотні юнаків. Вони охоронятимуть кордони нашої держави. До виїзду юнакам провели завершальну медкомісію, зробили температурний скринінг і експрес-тест на COVID-19, а також перевірили морально-психологічний стан. Весняний призов фінішує 30 червня. До його завершення Дніпропетровщина відправить на військову службу понад 1300 призовників. Вони служитимуть у Нацгвардії, Держприкордонслужбі та спеціальній державній службі транспорту. У мене батько служив, його батько служив, тому повинен, це без питань. А настрій дуже задовільний. Я прийшов сюди вже з якимись начертами, що мені потрібно. І найперше – це підготовка і саме дисципліна. Цього я сподіваюся тут знайти. Зараз у нас триває завершальна фаза призову на строкову військову службу. На сьогоднішній день у нас призвано більше 700 юнаків призовного віку. Планується призвати понад 1340 осіб. Юридична консультація, пошук роботи та психологічна підтримка ветеранів. Для цього 2 роки тому в Україні створили мережу громадських просторів «Ветеранхаб». Працюють вони за єдиними стандартами у столиці та 3 регіонах України, серед яких і Дніпро. Міський хаб відкритий з 11 до 19 щодня. Крім того, працює єдина лінія підтримки, де можна отримати консультації або ж записатися на прийом. Попит, кажуть керівники мережі, високий. Лише у Дніпрі за півроку існування хабу надали допомогу більш як 1000 ветеранам та їхнім родинам як очно, так і дистанційно. Для пересічного ветерана була велика складність об'їздити в рамках, до прикладу, Києва, всі організації отримати комплексну послугу, це було достатньо складно. І, власне, сама концепція хабу як об'єднувача послуг виникла через потребу. Після того, власне, в минулому році ми розширились в 2 нові регіони. Проводився аналіз всієї країни, і Вінниця і Дніпро за кількістю ветеранів в місті і в області за наявною потребою і був обраний для відкриття розширення. І нашою роботою на зараз, в принципі, це і підтверджується. В Дніпрі близько 6 тисяч ветеранів і в області на загал майже 27 тисяч ветеранів. Вже з липня платити за вивіз сміття доведеться більше. Для мешканців багатоповерхівок вартість послуги зросте до 28 гривень 43 копійок з людини, а ось у приватному секторі – до 34 гривень 23 копійок. Загалом плату за послугу збільшили на 2 гривні 81 копійку з людини. У міськраді Дніпра кажуть, за 9 років вартість захоронення відходів не змінювалася. Натомість за цей час значно зросла ціна паливно-мастильних матеріалів, ввели також і екологічний податок. Тому з'явилася необхідність збільшити комплексний тариф на вивезення та утилізацію сміття.
Комплексний тариф, він складатиметься з тарифу на вивезення побутового сміття та тарифу на утилізацію. У 2018 році відбулося останнє підвищення цього тарифу комплексного, але ми підвищили цю складову, яка закладена в тариф за вивезення побутових відходів. Зроблю акцент на цьому, тариф на утилізацію не підвищувався з 2012 року. З травня в Україні діють нові правила отримання субсидій, тепер їх виплачуватимуть грошима. Кошти приходитимуть українцям на банківську картку або їх приноситимуть листоноші. Для цього людям треба переоформити документи. Подати нові заяву та декларацію про доходи, зробити це можна до 1 жовтня 2021-го. Папери можна відправити поштою, принести особисто до органу соцзахисту, оформити все онлайн на сайті Мінсоцполітики або ж звернутися до ЦНАПу. Як змінилися правила надання адресної допомоги та як на них відреагували люди – далі у сюжеті. Кам'янчанка Валентина Павлівна на пенсії вже понад 30 років. Прийшла до ЦНАПу, щоб переоформити субсидію. Задля цього підготувала необхідні документи. До новації поставилася з розумінням. Каже, зібрала усі папери і прийшла до фахівців. Так воно і раніше, так декларації заповняли, заявлення. І зараз так само. У составі сім'ї. Все так, як і раніше було. А ось Антоніна Григорівна не дуже зраділа новим правилам. Розповідає, через обов'язкове надання декларації приходить до ЦНАПу вже другий день поспіль. Вчора прийшли, то той справки не то. Три часа просиділа з 12 до часу перерив, знову сидіть, а потім знову хто. Скільки людей? Сьогодні хоч менше людей. Олена Сергіївна ж вирішила по-іншому. Аби не витрачати час у чергах, вже записалася на прийом до управління соцзахисту на 31 травня. Говорить, зараз прийшла подивитися, як правильно заповнити документи, щоб уникнути помилок. Я один раз оформила в 2007 году, здала всі документи, і от це до цього року я сюди приходила тільки інтересуватися, є в мене субсидія літня чи немає субсидії. З травня в Україні діють нові правила оформлення державної допомоги. Тепер її виплачуватимуть грошима. Таким чином в державі завершують процес монетизації житлових субсидій. В департаменті соціальної політики Кам'янської міськради кажуть, право на субсидію мають люди, які протягом року не робили великих покупок. Виключення – оплата медичних чи освітніх послуг. Володіють однією неновою автівкою та мають невеликі депозити. Субсидія не призначається, якщо будь-хто із складу домогосподарства або член сім'ї особи із складу домогосподарства володіє транспортом, який з року випуску якого минуло менше 5 років, або володіє більше ніж одним транспортом, з року випуску якого минуло більше ніж 15 років. Якщо володіє більше ніж одним житлом. Раніше субсидії перепризначалися автоматично. Зараз людям потрібно написати заяву та надати декларацію про доходи. Але минулого тижня на засіданні Кабміну урядовці ухвалили додаткові зміни. В соцслужбах кажуть, вони ще більше мають спростити процес отримання допомоги деяким верствам населення. Потрібно звертатись тим людям, які мають безготівку. Їм треба буде подати заяву та декларацію в новій формі, яка затверджена Міністерством соціальної політики. Ті люди, які живуть в орендованому приміщенні, це у нас внутрішні переміщені особи, які знімають у нас. Запровадили урядовці і ще деякі зміни. Планують збільшити список тих, хто може розраховувати на субсидію та змінити розмір депозиту, який не стане перешкодою для призначення державної допомоги на оплату комунальних послуг. Правда, поки невідомо, коли корективи набудуть чинності. Стас Коновалов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Додому з нагородами. Сергій Зданський та Ілона Батлер, артисти Дніпропетровського театру опери та балету, здобули два золота на міжнародному фестивалі. Він проходив у Харкові впродовж трьох днів. Загалом у конкурсі взяли участь майже 900 учасників з різних куточків України. Після повернення з юними зірками балету поспілкувалася наша Дар'я Пшенична. –
юних Сергія та Ілону поєднує понад 20 років занять балетом на двох, робота в мрійному театрі та улюблена справа. А віднедавна ще й перемога на міжнародному конкурсі у Харкові. Молоді артисти привезли звідти дві золоті медалі. Сергій говорить, найскладніше було приборкати емоції. Волнительно, емоціонально, тобто нерви. Конкурс – це чуть-чуть зовсім інше, ніж підготовка до спектаклю. Там чуть-чуть більш нервозно все це сприймаєш, тобто... І ми волнувалися. Конкурс проходив 3 дні. На нього з'їхалися майже 900 учасників з різних регіонів України. Різнився і вік конкурсантів. На сцені танцювали артисти від 8 до 26 років. Їхні виступи оцінювали фахівці з України, Молдови та Італії. Конкуренція була жорстка, зізнається Ілона, партнерка Сергія. Але перемогу вони вибороли. Завжди цікаво поучаствувати. Це, в першу чергу, опит. Завжди з цього щось я виношу для себе. Вот, потом уже не так страшно выходить на сцену. Мы добились этого, прошли этот трудный путь и все-таки победили. Та за кожною перемогою стоїть велика робота, говорить головний балетмейстер Дніпропетровського театру опери та балету Андрій Литвинов. Каже, тижні хвилювань та репетицій і спільний виступ «Корсара» пройшов на ура. Дуже приємно, що ми зайняли перші місця, ми привезли сюди золото, ми привезли пару і... Показали себя очень достойно для культуры области, да и вообще для нашего театра это большая честь, я считаю. Участвувати і побідів в такому конкурсі. Після перемоги, заряджені позитивом і натхненням, Сергій та Ілона знов готуються до виступу. На них чекає дебют у постановці «Попелюшка». Вона відбудеться в оперному вже завтра о 19:00. А влітку на прихильників театрального мистецтва чекає ще одна прем'єра. Зараз театр і балетна трупа, в частності, працюють над постановкою балету «Лісова пісня» на музику Михайла Скорульського. И премьеру мы эту готовим сразу к двум событиям, которые в этом году. Лісову пісню присвятять 150-річчю з дня народження Лесі Українки та 30-річчю незалежності України. Презентують виставу в серпні. Дар'я Пшенича, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене поки все. Я ж з вами прощаюся і нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, вірте в краще і все буде добре.